Часом здається, що кожного дня у побутовій техніці з'являється якась нова функція, і вже важко встигнути за всім цим різноманіттям. Так зненацька мене застала функція пари в пральних машинах. Якщо ви також десь краєм вуха чули про це, то підписуйтесь на наш канал, а я вам розповім, що то таке і навіщо воно нам потрібно. Почнемо з того, як працює ця функція. Все дуже просто. Речі перуться не у воді, а обробляються парою. Це відбувається завдяки роботі нагрівача, що за допомогою високої температури робить з води пару, яка може проникати глибше у волокна тканини. Навіщо це придумали? Все просто. Пара бореться з більшістю шкідливих бактерій, грибків та з неприємним запахом. Ця технологія буде до вподоби алергікам, людям з чутливою шкірою та батькам маленьких дітей. Ще одним плюсом є те, що пара дозволяє відмовитись від пральних порошків та зекономити на воді. Але пропоную розібрати всі за та проти машинок з функцією пари. Перший плюс. Дуже легко доглядати за речами, тому що привести в порядок ваш одяг можна і без прання. Достатньо освіжити парою. Після такої процедури одяг набагато швидше сохне. До речі, можна забути про праску, бо після обробки парою не залишається жодних складок. Звичайно, повністю відмовитись від прасування не вийде, наприклад, у випадку з офісним одягом, але точно сил витрачатиметься набагато менше. Наступний плюс в тому, що пару можна використовувати навіть для одягу, який не можна прати у машинці. В результаті звільняємо час від прання та ще й дбаємо про шкіру наших рук. Третій плюс – економія. Для отримання пари необхідно менше води, ніж для повноцінного прання. Плюс – ніяких порошків та ще й електроенергії витрачається менше. Парою можна обробляти будь-яку делікатну тканину. Шовк, вовняний одяг, бра з кісточками, коротше кажучи, все. Крім того, що пара позбавляє ваш одяг від алергенів, вона дезінфікує і сам барабан. Наступний плюс – тиха робота пральної машинки. Це ніяк не пов'язано, просто обробка парою зазвичай є у дорогих моделях, а дорогі моделі частіше за все мають мотор з прямим приводом, який працює тихіше. Щодо мінусів. Парогенератор в пральній машині – це нова функція, яку має не кожен бренд. Наразі запропонувати машинку з парою вам можуть тільки іменні ниці виробники побутової техніки, такі як LG, Electrolux, Hotpoint, Ariston та інші. Наступний мінус – ціна. Так, чим більше всіляких крутих функцій, тим дорожча машинка. І якщо ціни на бюджетні пральні машинки стартують від 6 тисяч гривень, то з функцією пари доведеться викладати щонайменше у 2 рази більше. Ще один мінус – це те, що повністю відмовитись від прання не вийде, тому що пара не може цілком замінити процес прання, коли мова йде про сильно забруднені речі. Освіжити – з легкістю, ретельно попрати – на жаль, ні. Тепер ви знаєте, що взагалі таке пральна машинка з парою. Навіщо вона потрібна і які в неї плюси та мінуси? Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Я була рада вас бачити, тому всіх цілую, до нових зустрічей.